теріякі, торімакі, люблю суші всякі. Жаба квакає в ставочку, вишенька цвіте. Треба йти щось готувати, бо у животі гуде. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лілімаковка. Мене звати Олексій, і як ви вже здогадались, тема сьогоднішнього відео – суші. Хотів би розвіяти декілька міфів, які я для себе виокремив. А саме, що суші – це завжди страва із сирою рибою. Другий міф – це те, що суші надзвичайно складно готувати, майже неможливо в домашніх умовах. І третій, що це є такий заморський делікатес, який також надзвичайно дорогий і його важко здобути. Сьогодні я приготую ось такі види ролів. Огіркові, два види. Перший, другий. Двокольорові види. Суші мозаїка. Суші з обличчям пандочки, тепер вона на вас дивиться. Класичні роли з рисом назовні та суші із норі назовні. Ой-ой-ой, але ж насправді класичні роли це ті, в яких норі назовні, а з рисом назовні почали робити в США в середині 20-го століття один японський емігрант в штаті Каліфорнія. Відповідно і рол почав називатись Каліфорнія. До речі, улюблений рол моєї дружини. Але так як вона не їсть молочні продукти тваринного походження, даний рол ми зробили із сиром тофу з медовим соусом. Для мене суші – це спосіб приготування їжі, а не страва. Тому що класичні суші у 8 столітті це була риба, яку зберігали у ферментованому рисі для того, щоб вона не псувалась. Ну, так як холодильників не було тоді. Тому старовинне японське слово суші означає кислий на смак, тому що саме така була та риба, яка півроку, 3 місяці лежала в рисі. Пізніше, уже приблизно століття 15, рис навчилися обробляти певним чином так, щоб не було лихих запахів, які видавала риба і ферментований рис. Відтоді японці почали і рис їсти разом з рибою. А уже в 17 столітті придумали норі, тобто пресовані висушені водорості морські, в які замотували рис, рибу і їли таким чином. Пізніше, коли в Японії почався період відновлення імперії, це кінець 19-го, початок 20-го століття, японські емігранти в США відповідно привезли свою культуру та манери приготування їжі, що здобуло велетенської популярності в США у світських колах. От уявляєте, стоїть якийсь видатний чоловік, наприклад, Томас Едісон, святкує з друзями винахід лампочки, п'є чай і заїдає суші. Клас. Отже, розпочнемо. В інтернеті є маса рецептів, як приготувати рис для суші. Я вибрав той, який мені найзручніший. Для цього нам потрібно круглозернистий рис, не пропарений, каструля з товстим дном, обов'язково з товстим, вода, кухонні ваги, сіль, цукор та оцет. Не оцтова кислота, а натуральний оцет. Бажано використовувати рисовий оцет, але я користуюсь винним оцетом. Насипаємо 500 грамів рису та за японською традицією промиваємо не менше 7 разів холодною водою. Промитий рис висипаємо на друшляк або сито та залишаємо на годину. А доти приготуємо японський омлет. Ми з дружиною дуже любимо, коли в суші-роли покладений японський омлет, тому що він чудово підкреслює смак цієї вишуканої страви. Зараз я вам покажу, як його приготувати. Беремо 4 яйця, додаємо столову ложку цукру, столову ложку соєвого соусу, 4 столових ложки білого вина, так як саке в нас немає, тому що японці саке додають. Змішуємо, не збиваємо, щоб не було повітряних бульбашок.
Всі інгредієнти у нас змішані. Тепер потрібно процідити омлет для того, щоб відокремити згустки від основної маси. На добре розігріту сковорідку вливаємо невелику кількість соняшникової олії та починаємо вливати шари нашого омлету. Готуємо омлет з шарами, але перед тим, як скручувати кожний новий шар, потрібно дати випаруватись волозі. Відсуваємо в сторону, додаємо олії, вливаємо наступний шар. Останній шар. Для того, щоб шари трималися цупкенько, нам потрібно злегка придушувати лопаткою омлет, щоб виходило зайве повітря. Притискаємо, видушуємо зайве повітря та знімаємо з вогню. Вуаля! Японський омлет готовий. Пройшла година. Можна готувати рис. Промитий рис заливаємо водою на 1/5 більше від ваги рису. Тобто, якщо у нас 500 грамів рису, то потрібно 600 мл води. Ставимо на максимальний вогонь та накриваємо кришкою. Після того, як рис закипить, вогонь зменшуємо до мінімуму. І він так повинен стояти ще 15 хвилин, щоб вся вода вібралася в рис. Отож, на маленькому вогні наш рис постояв 15 хвилин, вимикаємо вогонь, відставляємо на прохолодну конфорку, нехай він відпочине ще 10 хвилин. А доти ми приготуємо соус для нашого суші рису. Отже, на 500 грамів рису потрібно 50 мл оцту, чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру. Тепер розмішуємо всі інгредієнти так, щоб вони повністю розчинилися. Спочатку перемішуємо в чашці і відправляємо її на 15 секунд в мікрохвильову, для того, щоб оцет трішки підігрівся. Чому трішки? Тому що якщо він перегріється, вся кислота і потрібні речовини нам із нього випаруються. Отож, соус потрібної нам консистенції. Цукор та сіль повністю розчинилися в оцтові. Виливаємо наш соус в каструльку та обережно перемішуємо, перекладаючи рис із боку в бік, ні в якому разі не роздушуючи його. Отож, соус змішали з рисом, прикриваємо каструлю кришкою і ще даємо настоятися 10-15 хвилин. Потім відкриваємо кришку і чекаємо, щоб рис остиг до кімнатної температури. Так як моя дружина вже не їсть молочні продукти тваринного походження, я придумав зробити крем-сир із тофу, адже її улюблені роли саме містять вершковий крем-сир. Отже, для цього крем-сиру нам потрібен сир тофу соєвий, мед, соєвий соус та блендер. Отже, відправимо мед в мікрохвильовку на 15 секунд для того, щоб його розтопити і змішати із іншими інгредієнтами. Мед у нас розтопився. Додаємо столову ложку соєвого соусу, перемішуємо, соус готовий. Тепер додаємо сам тофу. Він зроблений із сої, це рослинний сир. Обережно змішуємо блендером, щоб крем-сир не розбризкався. Даний крем-сир має вийти густий для того, щоб не витікати з ролів. А зараз найцікавіша частина процесу приготування. Все треба куштувати. Перевіряємо. Сир вийшов густий, не сповзає з ложки, отже буде гарно триматися всередині рола. Смачно. Відправляємо в холодильник для того, щоб він був прохолодний. За допомогою десертної виделки робимо пюре із авокадо. Першим у нас буде рол мозаїка. Для нього нам потрібний огірок, білий омлет, японський омлет, перебита білкова ікра та спіруліна. Огірок розрізаємо на 4 частини. Для того, щоб наш рол не вийшов гігантським, а їстівним, потрібно пообрізати ці четвертинки огірка. Так, є. Обрізали. Відкладаємо в бік. Для ролу мозаїки нам потрібен рис 2 кольорів. У цьому нам допоможе ікра із ламінарії та спіруліна. Злегка змочили руки для того, щоб рис до них не прилипав.
і кладемо у фарбувальні тарілки. Рис не потрібно душити. Беремо розрізаний навпіл лист норі та викладаємо на нього рис, зафарбований ікрою ламінарії. Беремо наш огірок, закручуємо. Підбиваємо краї нашого рола. Ось що у нас вийшло. Тепер беремо іншу половинку листа і викладаємо зелений рис. Злегка підіб'ємо краї, замотуємо в нього попередній рол. Тепер розрізаємо на 4 частини. По огірку ріжемо іще на 2 половинки. Так, маємо такі четвертиночки. Для зручності я обклеїв бамбуковий килимок харчовою плівкою, а для того, щоб рис не прилипав до неї, трішки змастив її олією. Тепер беремо ще 2 половинки листа норі, склею їх за допомогою рису. Ставлю перші 2 четвертинки, але огірком назовні. Ось таким чином. Для того, щоб заповнити серединку, ріжемо білий омлет. Викладаємо інші 2 четвертинки нашого рола огірками назовні та починаємо закручувати, злегка притримуючи рукою. Обрізаємо краї. Коли ріжемо, давити сильно не можна. І ось що у нас вийшло. Рол панда. Для того, щоб зробити вушка, носик та очі, нам потрібен японський омлет. Відрізаємо. Це в нас буде рот і носик. Це будуть очі і вушка. Це рот. Носик. Смужка, яка буде в нас ротом, ми її накриваємо рисом. Не забуваємо змочувати руки водою для того, щоб рис не налипав на пальці та із ним було зручно працювати. Рис не придушуємо. Тепер беремо смужку, яка відповідає за носик нашої панди. Викладаємо, руки змочуємо, накриваємо рисом. Ніс і рот є, тепер очі. Поклали. Викладаємо рис невеликим шаром по всій довжині листа. Закриваємо голову нашої пандочки. Знову беру 2 половинки листа норі та склею їх за допомогою води. Цей спосіб мені більш зручний. Акуратно викладаю червоний рис на норі і не надто притискаю його. Бамбуковими паличками відтискаю місце під вуха.
А ось і вуха нашої пандочки, викладаємо їх, закриваємо рол та промотуємо його. Ну, рол вийшов гігантським. Ну як вам такий звір? Рол панда готовий. Смачного! Третій рол із огірком, пастою авокадо та японським омлетом. Рис розподіляємо по норі. Цей рол буде норі назовні. Інші роли будуть рисом назовні. Промащую рослинним аналогом вершкового сиру та даю смужку японського омлету і огірок. Середину огірка я вирізав для того, щоб не було зайвої вологи у ролах. На смужки нарізати огірок не обов'язково, але так зручніше працювати із ролом, а потім їсти його. Скручую і поступово притискаю, щоб рол добре тримав форму. І ось що вийшло. Ще раз підтискаю та вже нарізаю. Наступним номером нашої програми виступить рол із огірочком. До речі, їх буде два види. Огірком обгортаю рисову кульку та роблю шапку із крем-сиру тофу та пюре авокадо. Отже, роблю кульку із рису, трішки придушую її, а для насиченості смаку додам ще смужку норі. А це другий вид нашого огіркового ролу. Для нього я нарізаю огірок на тоненькі смужки, беру половинку листа норі, не забуваємо змочувати руки в воді перед тим, як розкладати рис на норі. Цей рол буде з рисом назовні. З одного боку кладемо рис так, щоб він виступав за норі, ось тут. Трішки притиснемо рис там, де він виступає, щоб не відпав, коли ми будемо його перевертати. Ось, як бачите, рис не відпав. Робимо наповнення. Японський омлет, крем-сир тофу та пюре із авокадо. Моя думка така. Те, що ти зробив сам, набагато краще за те, що продається в магазині. Адже у стравах, приготовлених власноруч, немає ніяких смакових стабілізаторів, емульгаторів та інших алігаторів. Цей рол зараз ми обгорнемо огірком. Так, викладаю наші огірочки, але нам потрібно відміряти рівну відстань так, щоб зверху і з боків огірок обгорнув наш рол. Тепер можна загортати рол. Не забуваємо легенько підтискати. Чому легенько? Тому що якщо ми придушимо надто сильно, то частина начинки опиниться за ролом. Ось така краса виходить. Відрізаємо нерівні боки, порціюємо та ставимо на цю дуже апетитну тарілочку. Передостаннім учасником нашого хіт-параду буде рол із рисом назовні. Викладаємо рис таким чином, щоб у нас утворився виступ з одного боку за норі. Даю крем-сир тофу, японський омлет та огірок. Скручую рол, відрізаю зайве, виставляю на блюдо та прикрашаю авокадовим пюре. І останнім учасником нашого хіт-параду буде двокольоровий рол. Знову беремо пів листа норі, на нього викладаємо червоний рис, японський омлет та складаємо таким чином, щоб надати форму крапельки. Так, перша крапелька готова. Наступний рол формуємо так само, але вже із зеленим рисом та білим омлетом. Тепер на цілий лист норі кладемо дві крапельки так, щоб вони зійшлися як пазл. Закручуємо та акуратно притискаємо. І обов'язково проклеюємо норі водичкою, для того, щоб рол не розкрутився. Ріжу і уявляю, як буде смачно все це їсти. А ще тішить та думка, що це вже останній рол. А отже, кінець відео і початок дегустації.
Ну, судячи з того, скільки я сьогодні наготував, це буде таки добряча вечеря, а не дегустація. Сподіваюся, вам сподобаються наші ово-вегетаріанські суші, а ми чекаємо ваші вподобайки, коментарі та підписку на канал. Отож, прийшов час розставити всі крапки над «і». Хотів би розвіяти декілька міфів, які я для себе виокремив. Міф перший. В суші тільки сира риба. Як ви тут бачите, риби немає. Є японський омлет, авокадо, сир тофу, норі, рис, білкова ікра, яка складається з ламінарії, а ламінарія це теж водорості. Також як зелений харчовий барвник спіруліна. Спіруліна це також водорості. Тобто риби тут нема. Міф другий. Суші – це дорогий делікатес. Не погоджусь. В інтернеті я бачив багато відео, де в суші кладуть і гриби, і цибулю, і навіть мариновані огірки. Міф третій. Про те, що суші – це делікатес, який важко роздобути. Я музикант. Більшу частину свого життя вчився бути музикантом. Але так як захотів балувати свою дружину смачненьким, за півроку навчився готувати так, щоб вони не розпадались. Міф третій розвіяно. Що я хотів сказати цим усім? Саме те, що приготування будь-якої їжі і суші в цілому обмежується лише вашою фантазією. Тому не соромтесь, фантазуйте, готуйте та діліться своїми стравами. Смачного! Ну що я можу сказати? Було смачно! До зустрічі у нових відео. Па-па!